В Одесі презентували ювілейний трамвай. Новий частково низькопідлоговий каштан збирали у вагоноремонтних майстернях «Одесміськелектротрансу». Він вийде на маршрут найближчим часом. Тут уже можна говорити, що ми вийшли, якщо це можна назвати, так, на якийсь серійний вагон. Тобто ми вже знайшли той салон, який, в принципі, оптимально підходить як це пасажирам, так и нам в обслуживании. Ну и что еще нового в этом вагоне это появится, это, я думаю, январь-февраль месяц, ну, в аналогичных вагонах, это будет новый пульт и новая, ну, сама кабина. Вагон обладнано пандусом для заїзду пасажирів на інвалідних візках, візуальною інформаційною системою оповіщення для пасажирів з порушеннями слуху та звуковий для людей з вадами зору. Зараз у боксі ремонтних майстерень перебувають ще три вагони, які допоможуть оновити трамвайний парк комунального підприємства.